Добрий день, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. І зараз я не просто так з блакитно-жовтими кульками, тому що ми знаходимося на ланцюжку єдності українців. Це черговий мітинг, який проводить організація «Муно», де зібралося багато українців та канадців, щоб підтримати усіх громадян України та показати, що ми з ними і ми пам'ятаємо про війну. У місті Едмонтон, провінція Альберта, Канада, відбувся живий ланцюг єдності, який організувало молодіжне українське націоналістичне об'єднання «Муно». Акція показала єдність українського народу та підтримку Україні у боротьбі за свободу та незалежність. Учасники, одягнені у синьо-жовті кольори, розгорнули велетенський прапор України та утворили живий ланцюг біля мосту «Вальтердейл». Ми поспілкувалися з організаторами та учасниками акції, щоб довідатися, що ця акція означає для них та для України. Наші мітинги завжди проводяться з метою привернути увагу канадського суспільства до ситуації в Україні, до російського тероризму, до російських воєнних злочинів, які росіяни зараз влаштовують в окупованих територіях на території України, і також просто продовжувати привертати увагу канадського уряду, місцевого уряду до того, що Україні досі потрібна сильна підтримка для нашої перемоги, і нагадувати всім тут, в Канаді, в Едмонтоні, що ми залишаємося голосом України в Канаді, що наш обов'язок – це бути потужним представником України в Канаді. Акція розпочалася біля мосту «Вальтердейл», де учасники розгорнули довгий прапор України та разом з синьо-жовтими кульками розтягнулись вздовж дороги. Їх привітно вітали проїжджаючі авто та сигналили в знак підтримки України. Є організаторами цього мітингу. Ми що кожного другого тижня організовуємо мітинги підтримку України. Минулий мітинг у нас був на День Незалежності України. Це постійно велика масовість, такі як День Незалежності, наприклад, або там День Соборності. Також на мітинги, коли це великі якісь роковини або роковини війни, людей доєднується більше, бо вони вважають, що це більш важливіше. І так, і ні. Кожен мітинг – це є важливою подією, кожен мітинг – це є важливою підтримкою. Тому хочеться звертатись до людей, щоб вони підтримували кожен мітинг. Бо зараз в Канаді є дуже погана ситуація з тим, що вони заборонили поширювати новини до соціальних мереж. І насправді українці в основному зараз є єдиним джерелом інформації у соціальних мережах, щоб хоч якось поширювати інформацію про війну. Бо її все менше і менше. Канадці повернулися до звичайного життя, до звичайного буденного життя. Хотілося, щоб і в Україні повернулися до такого життя, але це не станеться без підтримки українців за кордоном. У мене завжди позитивні враження після мітингу, бо я бачу небайдужість. Бо насправді байдужість буває більше, ніж війна. Байдужість буває не гірше ракети, не гірше куль. Бо байдужість сприяє тому, що про війну забувають. І тим самим ми забуваємо потім донатити, ми забуваємо поширювати інформацію. Тим самим ми просто допомагаємо суспільству в іншій країні забути про війну. Тому байдужість вона вбиває, і вбиває не гірше ракет. Військовим це дуже допомагає. Це моральна підтримка, по-перше, вони бачать, що їм є підтримка за кордоном. На нас дуже багато військових підписано, так як ми їм допомагаємо, і вони говорять, що підтримка за кордоном – це як таке тепле нагадування, що українці, які виїхали, не забувають про те, звідкіля вони поїхали і що, і чому вони поїхали. Потрібно підтримувати, потрібно показувати нашу підтримку, бо насправді моральність і ось ця підтримка моральна, вона важлива, бо психологічний стан, він не ліпшає з кожним днем, і ми маємо розуміти, що
так, ми втомлені. Ми маємо право на втому, це те, що я повторюю кожному. Ми маємо право на втому, але ми не маємо права здаватися, ми не маємо права залишити це все. Ми повинні пам'ятати, що йде війна, ми повинні допомагати. 24 вересня це буде мітинг більш такий сумний, бо це роковини трагедії в Ізюм, коли наші звільнили Ізюм і віднайшли в лісі масове поховання. І це масове поховання, я думаю, що воно закарбувалося в кожного в пам'яті, ці просто хрести із цифрами. Це все, що залишилось від людей, це просто хрест, дві дерев'яшки і цифра. Тому ми дуже просимо доєднуватися на такі мітинги теж, бо це велике поширення інформації. Не про те, що ми лише об'єднані, а про те, що відбувається там. Бо, як я говорила, я наголошую, інформації в Канаді дуже мало. Особливо після бану на новини новини взагалі в соціальних мережах. Коли всі учасники вже згуртувались, разом з розгорнутим прапором під гучні вигуки в підтримку України, хода рушила вулицями Едмонтона, щоб вкотре довести про силу підтримки рідної землі, навіть з іншого континенту. Я стараюся відвідувати кожен мітинг, коли я є в місті. Часто приходжу з донькою, часто сама, сьогодні сама. Сьогодні дуже потужний мітинг. Коли є ідея якась мітингу сильна, як сьогодні, люди зазвичай дуже гарно долучаються. Абсолютно це дає результат і в Україні, і в Канаді. Україна відчуває підтримку. Для Канади це дуже важливо, бо ми є голосом України тут. І обов'язково необхідно проводити мітинги, щоб люди не забували, що війна ще триває. Українців дійшла до будинку парламенту та повернула назад в сторону моста Вальтердейл, біля якого традиційно для закінчення акції виконали гімн України. Бачимо, українці знову довели, що як би далеко вони не були від дому, вони все одно підтримують своє рідне українське, українську землю та українських людей.